Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Сєвєродонецькі підводники здобули низку нагород на чемпіонаті Європи. Порошенко підтвердив прихід Ікея до України. У Барселоні близько мільйона людей вийшли на мітинг за незалежність Каталонії. В Угорщині відбувся чемпіонат Європи з підводного орієнтування, повідомляє Сєвєродонецьк онлайн. У змаганнях взяли участь понад 100 спортсменів з 12 європейських країн. Національну збірну команду України представляли 8 підводників, п'ятеро з яких – вихованці Сєвєродонецької спеціалізованої дитячо-юнацької спортивно-технічної школи «Садко». У результаті тижневої боротьби хлопці та дівчата вибороли 4 нагороди, а саме 3 золота і 1 бронзу. Попереду ж у сєвєродонецьких спортсменів-підводників фінал Кубка світу з плавання в ластах, який відбудеться з 20 по 24 вересня у Таїланді. У Креміні відновлюють харчоблоки до шкільних закладів. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Так, з районного бюджету на капітальні ремонти будівель харчоблоків дитячих садків «Борізька», «Малятко», «Зірочка» та Кудрящівського дитячого закладу «Рябінушка» виділено більше ніж 1 мільйон 360 тисяч гривень. При цьому хід ремонтних робіт постійно перевіряє керівництво району. Зауважу, усього на Кремінщині діють 8 закладів дошкільної освіти та 12 груп короткотривалого перебування у складі закладів загальної середньої освіти. Президент України Петро Порошенко підтвердив прихід шведської компанії «Ікея» до України. Про це він написав на своїй сторінці у Твіттер, передає ТСН. За його словами, сьогодні в нього відбудеться зустріч з головним виконавчим директором «Ікея» у Південно-Східній Європі Стефаном Вановербеке. Також Порошенко зазначив, що вихід «Ікея» на український ринок стане гарним сигналом для інших світових брендів, що з Україною потрібно мати справу. Нагадаємо, шведська компанія «Ікея» підписала договір оренди на приміщення площею близько 4 тисяч квадратних метрів з київським ТРЦ «Оушен Мол». Крім того, ще в липні компанія опублікувала оголошення про набір співробітників в українське відділення. 11 вересня у Барселоні відбувся масовий мітинг на підтримку відокремлення регіону від Іспанії. Про це повідомляє канал 24. На вулицях міста зібралося близько мільйона людей. З прапорами регіону в руках вони масово скандували незалежність. Також вимагали звільнення з-під варти своїх лідерів, яких офіційний Мадрид звинувачує в сепаратизмі. Цікаво, що масштабну акцію провели у Національний день Каталонії – день захоплення іспанськими військами Барселони у 1714 році. В свою чергу офіційний Мадрид пропонує каталонцям новий референдум щодо розширення автономії. Утім, місцеві на таке не погоджуються, наполягаючи на незалежності. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.